Білорусь дуже швидко наближається до війни. В медіапросторі хвилями виникає тема Білорусі. То стихає, то нова хвиля накочується. У нас в Генштабі сидять люди воєнні, вони розуміють, вони розраховують, скільки потрібно людей для членів такої операції. Є повідомлення від Головного управління розвідки України про те, що може готуватись диверсія на атомній електростанції в Білорусі. Генштаб України заявив, що до 15 тисяч білорусів із силових відомств готові воювати проти України за російські зарплати. Як же ми маємо це оцінювати? Дійсно, є всі підстави говорити про зростання загрози з боку Білорусі. Росії стратегічно вигідно розтягнути якомога ширше наш фронт, створити загрозу нашим лініям комунікацій і втягнути ще й білоруську армію у війну, збільшивши свою чисельність. Правда, не набагато. Тому зараз Білорусь під тиском Росії провела мобілізаційну підготовку. Білоруські війська проходять, і це навіть офіційно висвітлюється, бойову підготовку на російських полігонах разом з російськими військовими. Відпрацьовують злагодження, відбувається обмін бойовим досвідом. Тому, звичайно, до цього треба ставитись абсолютно серйозно. Те, що робить зараз Білорусь, це дуже активна підготовка до війни. Звичайно, Лукашенко відтягує цей момент. Оскільки поки він безпосередньо не втягнув свою армію в війну, він може багато більше торгуватись з Путіним. Але тим не менше, Білорусь дуже швидко до війни наближається. І це може стати фактом найближчим часом. Про які дати можна говорити? В принципі, це може бути і грудень. Вони розгорнулися. Вони готові. І це може статись в будь-який момент. Але у нас достатньо розвідувальні можливості, щоб як мінімум за 2-3 дні отримати уже точну інформацію. Ну а отримавши інформацію, зустріти незваних гостей так, як ми уже можемо це робити. Тобто на білорусів чекає повне знищення. Катерина Мусієнко, експертка з міжнародних відносин мережі ANS, з нами на зв'язку. Вітаю вас, пані Катерино. Доброго дня. Дуже рада вийти на зв'язок з Європейського парламенту. Дуже рада вас бачити. Розкажіть нам про Європейський парламент, Катерино. Там така хвиля пішла, прямо хочеться назвати це дивом. По-перше, пішла хвиля визнання Росії державою-спонсоркою тероризму, і це і Європарламент, і парламентська асамблея НАТО, і національні парламенти вже починають потроху долучатися. І по-друге, ще одна хвиля паралельна – це визнання Голодомору геноцидом українського народу. Це просто так співпадає, чи справді вже почався той переламний момент, коли всі стають на бік України? Насправді, дійсно, дуже багато важливих подій відбувається в Європарламенті. Ми мали пленарну сесію в Страсбурзі, на якій було прийнято декілька надзвичайно важливих резолюцій. Перше – це дійсно визнання Росії державою-спонсором. Це не була легка боротьба. Переговори тривали майже 4 години. І політичні групи намагалися узгодити цей текст, і нарешті ми маємо цю перемогу, сильною більшістю проголосували. І це свідчить перш за все, що дійсно немає втоми від війни в Європі, які б російські наративи не поширювалися щодо втоми від підтримки України, втоми від виділення допомоги для України. Насправді Європа залишається об'єднаною, і Європа готова приймати сильні геополітичні рішення і визнавати Росію тим, ким вона є – державою-терористом, державою, яка використовує методи тероризму. Плюс вчора була ще одна потужна резолюція. Європарламент підтримав пропозицію комісії виділити 18 мільярдів євро для підтримки України, для підтримки критичної інфраструктури. І це теж дуже велика перемога, оскільки це показує, що Європа перейшла від реактивної такої системи прийняття рішень, коли війна повномасштабно почалася, треба було швидко шукати кошти, швидко шукати зброю, до вже планомірної стратегії підтримки України і підтримки нашої перемоги. А тепер ми будемо щоквартально отримувати допомогу від Європейського Союзу, яка буде покривати майже половину наших витрат, які нам потрібні для нашого бюджету. Зокрема, це соціальні витрати, це забезпечення функціонування лікарень, шкіл, критичної інфраструктури. Тобто це все показує, що якби Росія не намагалася зламати підтримку партнерів і колег, ми продовжуємо і зараз маємо вже інформацію з німецького парламенту, що вони вже готові ухвалити резолюцію і визнати геноцид, який відбувається зараз з українськими людьми. Тому це все сильна підтримка, і ми це бачимо тут з Європарламенту, і сподіваємося, що надалі в нас будуть прийматися ще більш потужні рішення щодо конфіскації російських активів, щодо передачі цих активів для України на потреби реконструкції, щодо спеціального трибуналу для Кремля і еліти, і от такі позитивні рішення.
А є вже якісь практичні напрацювання юридичних механізмів, які можна використовувати для конфіскації російських активів на користь України? Будемо говорити про те, що відносно легко зробити це активи Центробанку російського. Насправді зараз цей процес почався, тобто дуже важливий параграф цієї резолюції, він говорить про те, що комісія зараз має напрацювати цей легальний механізм. Тому що раніше в нас були тільки організації спонсори тероризму, а зараз ця резолюція визначає державу спонсор тероризму і закликає комісію напрацювати цей механізм. А тепер наша важлива функція як українців і українських політиків, так і європарламентарів – це контроль за виконанням цього рішення і контроль, як комісія буде виконувати те, що було написано в резолюції. Я знаю, що в комісії зараз вже цей процес запущений, в них є відповідні спеціалісти, які працюють над законодавчою базою цього питання, і є дуже хороша надія, що вже скоро матимемо цей механізм працюючий. А ще була прекрасна ідея, чомусь мало уваги до неї, це ідея єврокомісара із питань юстиції Дідьє Рейндерса, який пропонує вилучати активи тих компаній, які допомагають Росії обходити санкції, і так само ці активи передавати на користь Україні. Я так розумію, що, мабуть, це буде не дуже просто зробити, тому що ми матимемо справу з приватними компаніями, а цінність права на приватну власність, всі ці речі ми теж чуємо останні місяці. Якщо вже це ідея прям європейського комісара, чи можна якось її пришвидшити? Насправді тут важливий механізм того, що вся Європа функціонує на певних цінностях і принципах. І, звичайно, ми теж, як українці, прагнемо інтегруватися в цю Європу і дотримуватися цих правил. Тому важливо теж пройти ці всі певні процедури. Ми розуміємо, що з нашого, з українського боку, хотілося б це мати швидше і, можливо, вже на завтра. Але, насправді, позитив є в тому, що ці переговори тривають. Це досить складний процес, тому що всі держави-члени мають з цим погодитися. Але ми бачимо, що такі сильні адвокати, як комісар і як депутати Європарламенту над цим працюють, і зазвичай це значить, що процес вже пришвидшується. Тобто, чим більше зараз буде наративів позитивних навколо цього, чим більше консультацій, тим швидше матимемо результат. Катерино, там ще підтвердіть, там чи спростуйте, чи розкажіть, яка була реакція, що тим депутатам Європарламенту, які не підтримали резолюцію про визнання Російської Федерації державою-спонсоркою тероризму, наліпили чи то на кабінети, чи на місця, де вони сидять. Я бачила просто тільки ці малюночки, що от вони підтримали терористичний режим Путіна і українська кров на їхніх руках. А де це було і яка була реакція в цих євродепутатів? Насправді це дійсно правда. Ми бачили тут в Європарламенті ці наліпки біля дверей кожного депутата. Вони є. Реакцію дуже важко сказати, тому що насправді ці депутати не висловлювали публічно жодної реакції. Єдине, що це шириться Твіттером і іншими соціальними мережами. Ми не знаємо, хто це зробив і хто за цим стоїть, але це дещо неформальне для парламенту. Ми не бачили таких прецедентів до цього, і це, напевно, теж показує, наскільки внутрішнє сприйняття ситуації змінюється, і навіть на рівні помічників депутатів, вони готові до більш рішучих дій і до більш рішучого засудження дій, тобто дійсно висловлювати свою позицію, не боятися і бути більш прямими у своїх меседжах. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.